Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про податкову знижку. Багато українців намагаються економити та заощаджують кожну копійку. Втім, мало хто знає, що частину сплачених податків можна повернути. Філософія інструменту доволі проста. Ви легально працевлаштовані, сплачуєте, отримаєте заробітну плату, сплачуєте податки, і частину податку ви можете повернути. Податкова знижка – це підтверджена документами сума витрат, яку ви понесли на здійснення певних робіт, товарів, послуг протягом звітного року. Хто має право отримати податкову знижку? Громадяни України з офіційно підтвердженим доходом. Але пам'ятайте, що приватні підприємці право на податкову знижку не мають. Підставами для нарахування податкової знижки є витрати на навчання, витрати на лікування, страхові платежі, благодійні внески та пожертвування, витрати на переобладнання транспортного засобу, штучне запліднення та усиновлення. Розглянемо, які документи необхідно подавати для отримання податкової знижки. На прикладі витрат на навчання. Ваша дитина навчається, ви сплачуєте за навчання і хочете частину коштів повернути. Які документи вам необхідно для цього подати? Свідоцтво про народження дитини, паспорт, ваш та вашої дитини, якщо вона вже має, ідентифікаційний код, як ваш, так і вашої дитини, договір про навчання, квитанція про сплату за навчання, довідка з місця проживання та банківська карта для нарахування виплат. Зібравши необхідний пакет документів, ви звертаєтеся до сервісного центру податкової інспекції за місцем проживання. Звернувшись до центру, заповнюєте декларацію і чекаєте 60 днів для отримання, для повернення грошей. Така декларація може подаватися протягом року наступного за звітним. Так, наприклад, якщо ви хочете отримати податкову знижку за 2017 рік, ви маєте заповнити декларацію до 31 грудня 2018 року. Наприклад, якщо ви не оформили податкову знижку за 2016 рік, то зараз її оформити неможливо. Це необхідно було зробити тільки в 2017 році.